Під червоними заголовками і криком редакторів терміново в номер з'являється новина по усіх виданнях про те, що Байден вперше дозволив українським військовим використовувати далекобійні ракети «Атакамс» для удару по Російській Федерації. Потім «Ле Фігаро», французи пишуть про те, що і Британія з Францією також дозволила бити «Скальп» і «Сторм Шедоу», але станом на сьогоднішній ранок вони видаляють цей абзац зі своєї новини і міняють його абзацом про те, що дискусія, мовляв, ще ведеться. А видання Axios пише про те, що насправді Байден дав дозвіл бити атакамсами лише по території, де будуть північно-корейські війська, тобто по Курській області, виключно. Чи можемо ми сказати, що на сьогоднішній ранок такі от перетрубації з цією новиною свідчать про те, що десь за лаштунками йдуть торги і обговори, наприклад, з Російською Федерацією цієї ідеї? Дивіться, принаймні офіційно зазначено про це не було. Ми посилаємося на перше видання, яке про це повідомило, це було, здається, видання Reuters. Вони про це сказали і одразу почали малювати мапи або діставати старі, скільки може цей атакамс дотягнутися. Там хтось каже, і навіть до Москви, там супер якийсь пупер варіант, але зрозуміло, що ми його не отримаємо. Зрозуміло, що це, якщо в найкращому випадку буде стандартний зразок експортний до 300 кілометрів, і це для розуміння. І кількість це, мені здається, один з ключових показників. Їх не буде сотні ракет, їх буде, можливо, там десяток, можливо, два. І ми повинні розуміти, це не зламає хід ведення війни. Так, це може суттєво покращити становище наших військових в Курській області. Навіть не може, а воно дійсно повинно так повпливати, якщо будуть знищені ті 10 тисяч корейців, а разом з ними, окей, навіть там хай 2-3 тисячі російських військових, це буде вже великий-великий плюс. Загалом, якщо рахувати, що їх там під 50 тисяч зібрано, це дійсно покращить наше там становище, але точно не зламає ситуацію на фронті, на жаль. І постійно наголошується самою американською стороною, з посилання, верніше, на оточення Дональда Трампа, каже, що він обов'язково зробить ревізію цього рішення тоді, коли вже вступить безпосередньо на посаду 20-го числа наступного року. Що ж відбувається в тій самій Курській області? Washington Post пише про те, що українські війська відбувають там запеклі контрнаступальні дії росіян, оскільки Путін прагне повернути цю область до моменту будь-яких переговорів. Наскільки вірогідно, що в принципі на переговорах цей момент буде для Російської Федерації вельми суттєвим, оскільки Путін не один раз показував свою байдужість до того, що відбувається у Курській області, коли у Збройних сил України був розрахунок на те, що буде перекидання військ із інших секторів зони бойових дій саме туди, цього не відбулося. Ну, подивіться, так, дійсно, Путін, ви абсолютно праві. Путін казав, що та ні, у нас є там пріоритет, ми там будемо в Донецьку область продовжувати наступати, але буквально наступного дня з'явилося повідомлення про те, що Російська Федерація в авральному режимі шукає додаткові війська. Строковиків притягували з Калінінграда, з Мурманська, Іркутська, та звідти їх забирали. Збирали вагнерів з Буркіна-Фасо. І оці ось північно-корейські військові, які приїхали в Курську область, вони зайві тому підтвердження, що йому потрібно якомога швидше звільнити цю територію. Тобто то все була бравада, то все був пил в очі. Для нього Курська область є пріоритетом. 50 тисяч людей, які були зібрані, ще одне зайве таке підтвердження, що дійсно це є для нього пріоритет. Бо ніхто в Російській Федерації не знає, як обернеться ситуація з Курською областю. Якщо виходити з логіки, яку пропонує Дональд Трамп, заморозити ситуацію та лінію розмежування там, де вона проходить, то автоматично це стосується Курської області. Зрозуміло, що це не підходить росіянам. Вони вважають, що це буде програшем для них в цей маленький програш. І тому вони хочуть якомога швидше вигнати наші війська з Курської області, для того, щоб не було можливості навіть от такого розвитку подій. Звісно, що вони розраховують максималістично підходять, що якщо почнуться мирні перемовини, то з такої тези ми повинні повернути все, що є наше, на кордони 91-го року з російської сторони, а все, що захопили в Україні, то залишається теж за нами. Але вони не впевнені, що така догма буде працювати.
Цими вихідними президент Володимир Зеленський привітав українське радіо зі сторіччям від моменту заснування, завітавши туди, дав інтерв'ю. І в одній із відповідей він сказав, що Україна – це незалежна країна, яку не можна змусити сидіти і слухати за столом переговорів, узагальнюючи, не маючи на увазі когось конкретно, на що відреагував американський мільярдер і мало не права рука свіжообраного президента Трампа Ілон Маск. Він висміяв цю заяву, сказав, що у Володимира Зеленського дуже дивне почуття гумору, і там смайлик притулив ще. Чи не виглядає на те, що, скажімо, м'яко і культурно Ілон Маск перетинає певні лінії, оскільки сміятись над тим, що ми є суверенною незалежною країною, як мінімум, некоректно? Він надіозний бізнесмен такий, дуже нагадує мені, знаєте, моє особисте бачення, коли в Бондіані показують чергового злодія, який там задумав там щось там змінити в світі, в нього безліч грошей, якісь там багаті, які схиблені на якихось там новітніх технологіях, мені дуже нагадує це Ілона Маска. Ви сказали, що він права рука, так, він виглядає зараз як права рука, але якщо ми на цю тему вже продовжимо спілкуватися, то багато є в оточенні людей, навіть так, в оточенні президента Трампа є люди, які діляться з американською пресою своїм невдоволенням тим, що зараз відбувається навколо Дональда Трампа, саме особисто від Ілона Маска, що він там багато на себе перетягує ковдри і вважає себе, що він у всьому розбирається. В мене таке особисте враження, що він перший вилетів з цієї Dream Team, і, можливо, це відбудеться навіть до моменту інаугурації Дональда Трампа в січні 25-го року. Є така історія, і дуже багато політологів теж на цьому роблять акцент. Поживемо, побачимо, як вони зійдуться чи не зійдуться з Трампом. Власне, ще одна історія, яка цими вихідними стала відома, Європейський Союз почав обговорювати можливі санкції проти Китаю через те, що в Європі з'явилися беззаперечні докази того факту, що Китай нещодавно вперше поставив зброю Російській Федерації не товари подвійного призначення, не мікрочіпи, а конкретно зброю для використання в повномасштабній війні проти України. Чи свідчить це про те, що Китай, по суті, фінально обрав сторону? Давай так, ми достеменно не знаємо, чи було таке постачання. Є посилання на західних політиків, а на чому вони роблять свої виводи, висновки ми не знаємо. Немає деталізації про озброєння. Яке саме? Я шукав, дійсно шукав, я не знайшов. Там це ракети, це кулемети, це набої, я не знайшов. Кажуть, зброя. Не забувайте, що у Дональда Трампа позиція така. Китай – це є економічний ворог, треба застосовувати економічну зброю, а це санкції. І йшлися плітки про те, що а давайте введемо 60% загороджувальне мито на китайські товари, щоб вони взагалі були неконкурентноздатними на американському ринку. Можливо, це ось звідти якісь там ноги починають виростати в цій політиці, але ще раз, треба почекати дійсно підтвердження або спростування цієї інформації, бо зараз це тільки на рівні пліток. Окей, я сподіваюся, що ті, хто розробляє санкції проти Китаю, вже щось мають, якісь докази, і рано чи пізно це стане надбанням інформаційного поля і нашого з вами. Пане Іване, я вам вдячний за ваш аналіз ситуації. Дякую. Військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України.